залякує, нападає та гризе. Мешканці одразу кількох будинків на столичній оболоні скаржаться на стафоширського тер'єра, що роками кидається на інших собак. Днями місцевий бігль залишився без вуха після жорсткої сутички, яку сусідам вдалося зняти на відео. Дістається в цьому дворі не лише чотирилапим. Свою агресію став демонструє і людям про собаку, що тероризує весь двір. Вікторія Ковсун далі. Це відео викладене в одній з фейсбук-груп Києва, не можна просто промотувати. У мережі вже другу добу триває обговорення жорстокої сутички Стафа та Бігля. Сутичка між собаками трапилась ось тут, просто за крок до дитячого майданчику. Нині усім перехожим про подію нагадують краплі крові постраждалого собаки. Трапився інцидент на столичній оболоні в неділю вранці. Потерпілий бігль втратив вухо, але більше у життю нічого не загрожує. Його сім'я говорити про це поки що не хоче. Проте охоче говорять про кривдника сусіди. Гвалт і крик здесь був сумасшедший просто. Це Катя. Вона живе в одному під'їзді з власником Стафа Євгеном. Розповідає, що за два тижні тому їй теж дісталося. Ноги, руки побиті, счесані. Я улетіла, він пригнув на мене, там 50 кілограмів весу. Я пролетіла нормально по асфальту. І палець поврежден, на ногу не могла на неділю наступати. Катерина каже, таких інцидентів було чимало, але після останнього вона таки написала заяву до поліції. Він постійно з нею гуляє в алкогольному оп'янінні. Серед потерпілих і цей хаскі Буся із сусіднього будинку. Власниця каже, хоч трапилося це 3 роки тому, досі намагаються не перетинатися з Євгеном та його псом. Він вчепився йому сюди в шию і зробив дуже величезну діру, дуже величезну. Ми зашивали за власний рахунок. Вони ще намагалися на слідуючого дня ще нас затягнути десь у двір і побити. Тоді вони теж написали заяву до поліції, але далі історія не пішла. І старфоширський тер'єр продовжує тримати у страху весь мікрорайон. Зокрема, кілька днів тому кинувся на шию чоловіку. Та я навіть не можу порахувати. Тільки з його ж дому, він як мінімум, я знаю, 4 собак порвав. За півдня під будинком Євгена із собакою ми так і не побачили. Дверей він не відчинив. Дивимося це ж відео разом з кінологом. Він каже, Став – це саме та порода собак, яку треба виховувати з дитинства. Якщо ситуації не оминути, то треба запам'ятати механізм дій. І це точно не розбороняти їх і не бити, адже так агресія лише посилюється і ще більше травмує собаку. Несподіваний шумовий подразник, той же свисток, той же похлопування, щоб відволікти увагу собаку. Ще краще, якщо це була вода. Власниця потерпілого бігля до поліції заяву не написала. Проте за заявою постраждалої Каті, власниці мопса Євгена вже викликали до відділку. На даного власника вже складались неодноразово протоколи за статтею 154. Це порушення правил тримання собак і котів. Поки що поліціянти опитують усіх свідків, але максимальне покарання, яке загрожує власнику собаки – штраф у 85 гривень. А пса за рішенням суду можуть відібрати з подальшим присплянням. Треба щось робити. Я би хотіла, щоб собаку вилучили у хазяїна. Дуже страшно і сложно виходити вже на вулицю. Вікторія Ковсун, Павло Бориско та Андрій Сукуренко. Спецкор 2+2.